У Києві відбувся концерт Ірини Круг. Активісти влаштували відвідувачам коридор ганьби. Кажуть, виконавиця шансону виступала в анексованому Криму. Та й взагалі відвідувати концерти російських зірок під час війни негідно. У мережі повно афіш концертів Ірини Круг у вже анексованих Сімферополі, Севастополі, Євпаторії. Однак прикордонники кажуть, виступи співачки на півострові були скасовані. Жодного доказу перебування Ірини Круг в Криму у правоохоронців немає. Поблизу алеї Небесної Сотні надвечір починають сходитися люди з квітами. А душа болить і болить і болить. Где ты? Серце говорить, що тебе нету. І люди з плакатами. Щомісяця ми бачимо сумні новини з фронту, що вбивають українців. І ходити в цей час на концерти до окупантів, це не знаю, що в голові має робитися. За годину тут розпочнеться концерт. Це так званий коридор ганьби. По периметру стоять активісти, які час від часу викрикують «ганьба», а до палацу «Жовтневи» приходять люди, які прийшли на концерт російської шансонєтки Ірини Круг. Ви на концерт прийшли? Звісно, на концерт, так. Як ви думаєте, колись прийде день, коли російська повістка буде окремо від України? Те, що вони продовжують робити і сьогодні. Ніколи не прийде. Путін проводить свою агресію не тільки зовнішню, де гинуть наші найкращі патріоти України, а й внутрішню агресію, коли така хвиля московських виконавців просто пішла волною хвилею. Таку ж акцію перед концертом Ірини Круг влаштували напередодні в Дніпрі. За даними організації «Миротворець», Ірина Круг 2016-го незаконно перетинала український кордон та виступала в Криму. В інтернеті можна знайти низку анонсів її концертів на півострові. Та, за словами співачки, її менеджерів, усі виступи були скасовані. Українські прикордонники констатують, жодних доказів перебування виконавиці у Криму наші правоохоронці не знайшли. Державної прикордонної служби не було підтвердження того, що вона перебувала в окупованому Криму. Звісно, ми під час своєї роботи бачили повідомлення, що анонсувалися її концерти. В той же час також є повідомлення, що ці концерти були відмінені. Не була в анексованому Криму, значить, в'їзна до України, кажуть правоохоронці. Однак у грудні через сам лише суспільний резонанс організатори концертів у Одесі, Харкові та Києві скасували виступ російського блатного гурту «Воровайки». Протестувати проти концерту Ірини Круг у столиці прийшло не більше десятка активістів. Ви стоїте на боці тих, хто здійснює нашу Україну і вбивають наших людей. Я слухаю музику «Шансон», Ірину Круг, я слухаю її вже 20 років. А при чому тут проросійські чи не проросійські? Вона співає за життя, правильно? Тобі моя остання любов. Вложу конверт, чуть пожелтівший знімок. Гонорар за концерт свій. В яку країну вона повезе? Я без поняття. В межах українського туру Ірина Круг відвідала Харків, Дніпро та Київ. Попереду концерт в Одесі. Найдієвіший спосіб припинити гастролі російських зірок в Україні – це порожні зали. На концерт Ірини Круг у Палаці Жовтневому розпродані майже всі квитки. До Москви із Києва вона повезе кругленьку суму гонорару. Ема Антонюк, Владислав Костюков. Програма «Вікна», СТБ.